Багатопрофільна лікарня в місті Надвірній приймає хворих. Нині тут зайняті більше 80%, кажуть медики. В області почався осінній епідсезон. Лікарі кажуть, наплив пацієнтів їх не лякає. Більше хвилюються, аби росіяни знову не взялися гатити по критичній інфраструктурі, як торік. Хоча до такого сценарію медики підготувалися, обладнали заклад автономними джерелами живлення. Оце приміщення, це приміщення дизель-генераторне. Там стоїть величезний мотор дизель-генератор на 150 кВт, який забезпечував енергонезалежність центрального корпусу і пологового будинку. До нього ставимо дублюючий 150-кіловатний. Також у медзакладі біля кожного корпусу поставили ще по одному додатковому генератору меншої потужності. Наприклад, не вистачає потужності цих 150, бо життя продовжується, нове обладнання появляється, кондиціонери появляються, будь-яке енергоспоживання збільшується. І якби не хватало, або він працював в максимальних режимах. Та й це ще не все. На випадок, якщо з якихось причин генератори не зможуть працювати, операційні обладнали ось такими 5-кіловатними пристроями. Їхньої потужності вистачить, аби провести операцію. Резервне на резервне. На кожну окрему операційну, це в пологовому будинку, в травматології, в хірургії, всюди і в реанімаційних залах закрили малими генераторами. Частину генераторів лікарня отримала від держави, решта – від благодійників, розповідає директор. Влітку вони запаслися пальним, його має вистачити для всіх установок на декілька днів. Не стільки проблема з паливом на сьогодні, скільки момент, де його зберігати. В літрах ми маємо десь орієнтовно до 3 діб. Ми маємо тендер, ми маємо талони, де ми маємо зобов'язання з заправками, які нам можуть надати паливо. Резервне живлення на випадок блекауту на Надвірнянській громаді наймають і заклади бюджетної, соціальної та освітянської інфраструктури, каже мер Надвірної. Генераторами всіх забезпечили ще впродовж минулої зими. За допомогою власних коштів бюджету громади, за допомогою наших європейських партнерів придбати, закупити не одну сотню генераторів, починаючи від найменшої школи, гімназії, садочка, завершуючи нашими об'єктами критичної інфраструктури. Отакий генератор має наш ліцей для забезпечення світлом класних кімнат навчального закладу. Потужність генератора 5,5 кВт. Цього достатньо. На Надвірнянській громаді заклади будуть цієї зими не лише зі світлом, але й теплом, запевняє керівник міста. Для цього вони повністю модернізували всі котельні. За допомогою енергоефективних систем і технологій змінити енерговитратність тих насосних груп, які подавали тепло для помешкань, для адмінбудівель, для навчальних закладів. Замінювали, закупляли двигуни, які дали можливість саме генератором підтримати сталу напругу. Ось ця газова котельня опалює одразу 3 великі школи. Генератор не тягнув роботу старих насосів, тож їх замінили і модернізували всю систему. Придбаний генератор, який працює, включається, коли вимикають світло, включається в роботу цей генератор і до шкіл подається безперебійно тепло. Перейти на альтернативні види палива вони б і хотіли, каже мер, але не у всіх закладах дозволяють умови. В центральній лікарні вони це зробили ще 3 роки тому. Котельня працює одночасно на газі і на дровах. Якщо, наприклад, не вистачає газу або його немає, тут встановлені дерев'яні котли на дерево. І оце їх такий прикотельниковий склад, який вони використовують. Зараз бачите кількість дров, які вони заготовили. Цієї купи вистачить на місяць опалення. Більше біля лікарні просто немає де розмістити, каже головний лікар. Тому запаси зберігають на іншому складі. Головне, що дров вдосталь і вистачить на весь опалювальний сезон. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.